Дякую, шановна Оксана Іванівна, шановні колеги народні депутати. Завтра в розкладі стоїть надзвичайно важливий, я би сказав, стратегічно важливий для української промисловості законопроект 6671. Про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Причому він важливий не лише для українських виробників, а для всіх підприємців, для аграріїв, для всіх, хто будує будь-які об'єкти, є промисловими споживачами електроенергії, газу, води і так далі. Ми пропонуємо модель, яка успішно працює в Сполучених Штатах Америки, Ізраїлі та інших країнах. Більш того, цей законопроект підтримує Федерація роботодавців, УСПП, Торгово-промислова палата, Конфедерація будівельників, Американська торгівельна палата, а також Мінекономіки та Мінрегіон. Пропоную, щоб ми посунули його, зробили більш пріоритетним завтра в порядку денному, прийняли його за основу, як це рекомендує Комітет з питань промислової політики та підприємництва, який є головним щодо його розгляду. Також пропоную завтра поставити до розгляду проект постанови 8359 про створення Міністерства промисловості та інновацій. Для того, щоб в уряді з'явився адвокат української промисловості, українських виробників. Для того, щоб відстоювати позиції реального сектору економіки в уряді. Для того, щоб промисловість була в найбільшому пріоритеті з боку української влади, а не так, як сьогодні. Кредити набирають, все, що завгодно роблять, щоб це зробити, а на промисловість фактично не звертають уваги. Крім того, пропоную на цей тиждень поставити до розгляду проекти законів про індустріальні парки. І прошу податковий комітет підтримати цю ініціативу для того, щоб створити інвестиційно привабливі умови для розміщення в Україні нових виробництв для відновлення української промисловості. 30 секунд, будь ласка. Залучення масштабних інвестицій в реальний сектор економіки. Завдяки цим законам Україна зможе конкурувати і вигравати конкуренцію за інвестиції, за ринки, за високі зарплати у Туреччині, у Польщі, у Словаччині, у інших країн-конкурентів, які, на жаль, нас сьогодні обіграють. Також пропоную на наступний сесійний тиждень винести на розгляд законопроект «Купуй українське, плати українцям» в другому читанні для того, щоб надати системну підтримку українській промисловості. Дякую.